Який мені Бог дав зріст? Знаєте, в мене така підозра, що він хотів мене був зробити чоловіком. А потім щось не так пішло. І в останній момент він перепутав ті талії. І вийшла така велика гарна молодиця. А яка нога в мене? Боже, 44-й розмір. А уявляєте, в Радянському Союзі, от можна було для мене в наших магазинах купити взуття, а? Та це ж катастрофа. Тільки чоловічий відділ. Або галоші, ласти і коньки. От тільки таке взуття я могла собі дозволити. А вагай, о ні, вагу мені Бог не дав. Вагу я сама собі зробила. Дочка сердиться, каже, мамо, ти артистка. Ти маєш пильнувати фігуру. А я пильную, чесне слово пильную. Але тільки на секундочку відвернулася, а та фігура вже щось жре. Каже дочка, мамо, та сідай на дієту. Каже, на яку дієту, доню? Та мені легше на шпагат сісти, як на дієту. Та що катастрофа, дієта, ти що, доню? Ні, я таке не витримаю. Боже мій, ой, так собі думаю. Ну, така я вже народилася. Правда, я дуже смачний борщ варила завжди. Покійний чоловік казав, що такого борщу смачного він ніде не їв. Бо він не знав, що я йому в тарілку завжди спірт доливала. Так, я ж мусила і на репетицію, і десь на концерт, і, ну і вічно скандал. Вічно. А так спірту долила, так грам 150. Він борщик з'їв, вже й повеселішав, вже й нічого не каже. Ай-я, от це драма. Ну, борщ ви всі вмієте варити, тепер знаєте, що зробити, щоб він був дуже смачний. А от саме головне, щоб наш борщ був зі смаком перемоги. Є в нас така нова пісня, так і називається «Борщ зі смаком перемоги».